В Україні та світі 1 червня відзначали День захисту дітей. Сьогодні в такий чудовий день, а саме День захисту дітей, маю нагоду відвідати дитяче свято та привітати особисто діток з цим чудовим святом у Мукачівському дитячому будинку-інтернату. До цього свята у Мукачівському дитячому будинку-інтернаті готувалися традиційно. Проте були цього року і певні особливості, адже заклад прийняв більше двох десятків діток-переселенців. Наш колектив поповнили 22 підопічних з Донецької області. Всі сили з уміння, можливості колектив були направлені прийняти оцю категорію дітей, зробити для них все можливе, щоб вони почували себе як вдома. Наразі діток прийняли на Закарпатті, проте це вже не перший їх переїзд у пошуках мирного неба. Дякуючи солідарності наших підопічних працівників, нам вдалося розмістити їх у окремих приміщеннях, не знаючи їх діагноз, соціальний стан. 85% із 22 дітей не мають батька. Вони переселенці вже третій раз. У 2014-2015 році вони були з одного інтернату переселені у теперішні, які до нас направили, так що це діти пережили ужаси війни, війни, які страшно думати не лише для України, а й для Європи. В інтернаті дуже дбають про діток, прийняли на сьогодні 22 переселенців із Донецької області. Дітками опікуються і всебічно допомагають. Завдяки працівникам інтернату діти мають змогу отримати ту батьківську любов та теплоту, на жаль, якої вони не можуть отримати із певних обставин. Дуже приємно вражена піклуванням працівників, відношенням один до одного, а також підопічними вихованцями, які прийняли переселенців, діток дуже важких, як своїх рідних, та дбають про них так само і дружньо про них піклуються. З нагоди свята діткам організували концерт. Молодший хор хлопчиків Мукачівської хорової школи виступив з патріотичними душевними номерами, в яких глибокий зміст любові до батьківщини. Діти – це наше майбутнє, і кожна дитина має право на щасливе майбутнє, на мирне небо над головою, на теплоту та опіку. І кому, як не нам, як дорослим, дбати про їхню безпеку, благополуччя і мирне майбутнє.